Скандальна кафедральна 13. Там руками не вщухають баталії з будівництвом. Новий скандал розгорівся цього року. Ділянку давним-давно то розкопували будівельники, то залишали. Майже 20 років на землі в історичному центрі Старого Луцька руйнувалась знахідка залишки давнього підземелля, а територія стала смітником. Тепер же будівельна фірма залила там фундамент, а правоохоронці перевіряють законність будівництва, просять накласти арешт на земельну ділянку. Спочатку суд відмовив, а що вирішив зараз в апеляції, дивіться далі. Історія з будівництвом на кафедральній у Старому місті немов якесь дежавю. Скандали щодо ділянки не вщухають уже десятиліттями. Відтоді, як у 2007-му, місцеві депутати надали землю у приватні руки, себто в оренду для зведення готельного комплексу мамі відомого підприємця Сергія Мартиняка. Попри те, що раніше на ділянці попрацювали археологи і виявили історичні знахідки. Поки дослідники тоді оговтувались і хвилювались, чи є підстави для забудови історичного центру міста, ласий шмат землі за договором суборенди вже опинився у фірми ЦОВ «Луцькміськбуд». На той час ні слідчі, ні прокурори не виявили ознак правопорушень, а тодішні владці та керівництво історико-культурного заповідника, схоже, повністю були на стороні підприємців. От при перших кроках будівництва готелю і розкопали історичну знахідку. Був допитаний Златогорський Олексій Євгенович, який очолював археологічну експедицію, дав такі показання, що для того, аби дослідити цей об'єкт, підземель, які мали 3 поверхи, потрібно не менше 20 років. На ділі ж після будівельних розкопок майже 20-річної давнини цегляні споруди 17 століття весь час руйнували дощі та сніги. А ще люди стали зносити сюди сміття та помиї. 2 роки тому депутати вирішили покінчити із таким смітником. Коли ділянку захаращували, про неї наче ніхто й не згадував. Доки цього року її не орендувало інше підприємство. Депутати правочин погодили. Тепер же активісти немов проснулись від глибокого сну. Мовляв, є ознаки умисного незаконного знищення та руйнування об'єктів культурної спадщини. Але чи не запізно спохватились? Що вже залишилось від старовинної цегли під десятилітніми дощами? Науковці з Інституту археології Національної академії наук України запевнили, що з 2014 року відкритий котлован піддавався природнім факторам, цегляна кладка руйнувалась і жодної ознаки наявності культурного шару немає. До того ж, як виявляється, цю ділянку за всі роки ніхто так і не вніс в державний реєстр пам'яток. Наказ, на який покликається, 2009 рік вже був. І він досі називається цей об'єкт, що йому виявлений об'єкт культурної спадщини. Починаючи з 2009 року, не виконана жодна норма з порядку обліку об'єктів культурної спадщини. Не складено картку, не винесено відповідне повідомлення, не зазначено про це в журналі обліку. Абсолютно нічого. Тепер же прокурори хочуть, аби суд наклав арешт на ділянку, адже відкрили провадження і перевіряють законність будівництва. Представник фірми каже, що все погоджено аж у міністерстві. В державному реєстрі нерухомих пам'яток України та відповідному переліку відсутні відомості про цю земельну ділянку. Будівництво здійснюється на підставі проєкту, погодженого Міністерством культури, на підставі всіх необхідних дозволів. Як чуємо, є висновок Інституту археології. Мовляв, будувати можна, але не глибоко. Там чітко вказано, що максимальна межа, максимальна глибина, на якій дозволяється проведення будівельних робіт, це мінус 1 метр південної поверхні земельної ділянки. А огляду місця події було явно зафіксовано порушення, яке в 3,5 рази більше. На даний час проводиться будівельно-технічна експертиза, проводиться історико-археологічна експертиза. Чи відповідають ті фактичні роботи, які зараз проводяться по об'єкту, тим роботам, які безпосередньо вказані в проєктно-кошторисній документації?
Нині на кафедральній 13 повна тиша і жодного будівельника. Роботи припинили після того, як отримали припис від обласної адміністрації. Суд першої інстанції відмовив правоохоронцям накладати арешт на земельну ділянку. В апеляції судді приймають таке собі соломонове рішення. Задовольнити частково, накласти арешт на земельну ділянку шляхом заборони її відчуження, розпорядження та користування не за цільовим призначенням. Ухвала оскарження в касаційному порядку не підлягає. Якщо кажуть, що історія циклічна, то що ж далі буде на скандальній кафедральній? Невже знову затоплений котлован і сміттєзвалище? Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.